Мої вітання всім, хто зараз з нами. Підсумки дня на телеканалі «Еко-ТВ». У студії Вікторія Федоренко. І на початку випуску коротко про головне. Черговий антирекорд захворюваності на ковід в Україні. Майже 9 тисяч інфікованих за добу. Закон про ринок землі можуть скасувати. Як до цього ставляться аграрії? Президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Українські експерти вважають, що переможе Трамп. Черговий антирекорд – ковід в Україні. За добу захворіли 8899 осіб. Найбільша кількість нових інфікованих у Києві, Харківській, Хмельницькій, Донецькій і Житомирській областях. В Україні станом на 3 листопада лабораторно підтвердили понад 410 тисяч випадків COVID-19. Дійсно розповсюджується коронавірус, я маю на увазі, розповсюджується шаленими темпами, просто в ураганному режимі. Ми це бачимо в тому числі і по європейських країнах. Наприклад, за минулу добу така країна, як Франція, отримала 52 тисячі хворих на ковід за добу. Така ситуація спостерігається по всіх європейських країнах. І зараз така наша згуртовність і виконання правил, які встановлені в державі, вона просто необхідна, це просто життєва необхідність. Понад 4700 осіб уже затверджено депутатами місцевих рад. Про це повідомляють у Центральній виборчій комісії. Загалом обрано кандидатів у 212 місцевих рад. Також встановлені результати виборів 264 міських, селищних і сільських голів. Два порушення режиму тиші зафіксовано за минулу добу на Донбасі. Так, у районі населеного пункту Шуми противник застосовував підствольний гранатомет і стрілецьку зброю, а неподалік Старогнатівки – підствольний гранатомет. Бойових втрат і поранень серед українських захисників унаслідок ворожих пострілів не було. Від початку поточної доби 3 листопада на усіх ділянках лінії розмежування спостерігається тиша. Вогневих провокацій з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи, залучені до проведення операції об'єднаних сил, продовжують неухильно дотримуватися умов режиму припинення вогню та готові адекватно відреагувати у разі загрози їхньому життю чи здоров'ю. У Конституційному суді можуть скасувати норми закону про землю, зокрема про можливість розпоряджатися приватною власністю окремих землевласників. Це подання від майже сотні народних депутатів щодо конституційності закону, який відкриває ринок землі в Україні. Нардепи пояснюють, що земля як об'єкт права власності українського народу є основним національним багатством, а тому перебуває під особливою охороною держави. Журналісти «Еко-ТВ» поцікавилися у провідних українських аграріїв, якою має бути доля закону, а також якими мають бути механізми продажу землі. В першу чергу прозорі, які відстоюють інтереси українського виробника. От зрозумілою мовою говорити треба так. От працює дядько, у нього він 200 гектарів землі орендує, чи 100. От розкажіть дядьку, яким чином він цю землю зможе купити. Друга можливість, щоб той, хто працює, мав переважне право. А чому переважне право? Дуже просто. Якщо взяти 15 років назад, то ця земля нікому не була потрібна. Аматори, безголові люди хватали цю землю, і в тому числі і я, починали обробляти собі у збиток там 20 років назад, не маючи з того нічого, і казали, що потратити гроші просто так, то це треба зв'язатися з сільським господарством. Або краще на жінок їх потратити, ці гроші. Це не товар. Це засіб виробництва. Він повинен бути для всієї нації засобом виробництва. І все. От із цього треба починати. Бюджетний комітет Верховної Ради України завершив підготовку проєкту Державного бюджету 2021 до розгляду у першому читанні. Зокрема, нардепи пропонують збільшити доходи державного бюджету на 20 мільярдів гривень і здійснити перерозподіл видатків. А саме, додати грошей на надання державної підтримки сільськогосподарським товаровиробникам, утилізацію твердого ракетного палива, а також на реалізацію окремих програм у сфері охорони здоров'я –
освіти, соціального захисту, культури та спорту. Відтепер українці можуть змінити не лише ім'я та прізвище, але й по батькові. Відповідний законопроєкт ухвалили депутати Верховної Ради. Зміни внесено до Цивільного та Сімейного кодексів. Особа, яка досягла 16 років, має право на власний розсуд змінити усі свої анкетні дані. Також особа, яка досягла 14 років, має право змінити своє прізвище, ім'я та по батькові за згодою батьків. У разі, якщо над фізичною особою, яка досягла 14 років, встановлено піклування, зміна прізвища, імені або по батькові такої особи здійснюється за згодою піклувальника. У Нідерландах відновилися слухання у справі про збиття малазійського боїнгу MH17 у липні 2014 року на Донбасі. Сьогодні показали звернення Олега Пулатова, єдиного підозрюваного, який погодився на участь у процесі. Фігурант заперечує провину. Його адвокати заявили, що потребують кілька днів, щоб аргументувати запити на розслідування і причини збиття літака. Нагадаємо, серед підозрюваних три громадянина Росії і один України – Ігор Гіркін, Сергій Дубинський, Олег Пулатов і Леонід Харченко. До Дня всіх святих на Личаківському цвинтарі у музеї Простонеба запалали на могилах тисячі лампадок. Це традиція, яка зберігається вже 17 років за підтримки Генерального консульства Польщі. У такий спосіб містяни вшановують пам'ять своїх близьких, видатних українців, що поховані на Личаківському цвинтарі. Тож на кожній могилі горить свічка. Чверть тварин у притулку Бородянка, що на Київщині – колишні домашні. Господарі просто викидають їх на вулицю, оскільки не бажають більше утримувати їх і лікувати через алергію, брак часу, потребу переїжджати чи народження дітей. Не завжди господарі звертаються у притулок, частіше просто лишають тварин на вулиці, розповіла керівниця комунального підприємства Київська міська лікарня ветеринарної медицини Наталя Мазур. Вона твердить, що люди не завжди усвідомлюють відповідальність, коли беруть до себе тварину. Адже та приносить не тільки радість, а й клопоти. Тож на території притулку створили пам'ятку для господарів, що нагадує про відповідальність. На тлі пандемії переповнені притулки з тваринами і у Європі. Наприклад, у Барселоні такий заклад був змушений змінити формат роботи, щоб не закритися. Його активність перейшла у онлайн. До того ж, у ньому зараз стало надто багато старих котів, чиї господарі померли під час пандемії коронавірусу. Це котячий притулок у Барселоні, і зараз він переповнений старими котами. Господарі багатьох із них померли від коронавірусу. Якщо ми можемо взяти до себе тварин тих, кому недовго лишилося жити, то цим людям стає спокійніше на душі. Так можна зробити світ трохи кращим. Притулок просить про допомогу. Через пандемію його підтримують менше, а витрати зросли. Багато старих котів у поганому стані, бо літні люди довгий час не показували їх ветеринару, тому утримувати їх дуже дорого. Проводити рекламні кампанії наживо тепер не можна через карантинні обмеження. Тож притулок влаштовує онлайн-трансляції в Інстаграмі. Ми знаємо, що це складні часи. Багато наших волонтерів втратили роботу. Коли бракує грошей, ми вкладаємо своє, бо не можемо припинити піклуватися про котів. Якщо можете, допоможіть нам. Євро, 2, 3, 5, 10, скільки можете. Результати онлайн-трансляцій дуже хороші. Котів тепер активніше забирають у нові сім'ї. На початку року в мене була депресія, і я захотіла взяти кота і подивитися, чи буде нам удвох добре. Коту треба людина, треба дім, і мені теж потрібен друг. Також за час пандемії прийшли нові волонтери. Я працюю з дому у сфері продажів, та виходити на вулицю теж треба. І цей притулок вельми допомагає. Зараз ми працюємо віддалено і багато часу проводимо вдома, а коти складають нам компанію. Голова притулку, 43-річна Алекс Сальвадор, не втрачає оптимізму. Її батьки заснували цей заклад 12 років тому.
Далі більше міжнародних подій. У Сполучених Штатах Америки 3 листопада розпочалося голосування на виборах президента. За посаду змагається чинний глава держави, республіканець Дональд Трамп та кандидат від Демократичної партії, колишній віце-президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Попередні екзит-поли, проведені у Сполучених Штатах, вказують на ймовірну перемогу Байдена. Утім, провідні українські експерти з міжнародних питань радять не поспішати з такими висновками. Чому? У спеціальному коментарі для ЕКО-ТВ. Ці виборці Трампа, вони тихі, це тихі виборці. Да? Вони соромляться, переважно скривають, за кого вони будуть голосувати, переважно скривають свій вибір. Це знову ж таки пов'язано з агресивними діями тих самих БЛМ останніми місяцями. Да? І, скажімо так, просуненням певного наративу про те, що якщо ти за Трампа, то ти сексіст, расіст, і т.д. Що, звичайно, не має нічого спільного з реальністю. Буде серйозна інтрига, і я, в принципі, із того, що я зараз дивлюсь, і з того, що я зараз бачу, да, то в Трампа буде досить приголомшлива перемога. Зверніть увагу на Флориду, да, вони практично вирівнялись у Флориді, у Трампа вже перемога у Флориді. Стрілянина у Відні. Щонайменше троє осіб загинуло, близько 20 дістало поранення, коли невідомі щинили стрілянину у кількох місцях центру міста. Влада Австрії відреагувала на теракт. Центр австрійської столиці перекрила поліція. Розслідування теракту проводитимуть контррозвідники та кримінальна поліція. Також Австрія посилює контроль на кордонах. Поліція Австрії шукає людей, які в понеділок увечері зчинили стрілянину в кількох місцях центру Відня. Унаслідок інциденту щонайменше троє осіб загинуло, 14 було поранено. Серед постраждалих – один поліціянт. Правоохоронці повідомили, що застрелили одного з нападників. Підозрювані стріляли в 6 різних місцях. Вони мали автоматичну зброю. Канцлер Австрії назвав подію терактом. Ситуація з безпекою дуже напружена, особливо в федеральній столиці Відні. Одного злочинця знищили. Однак кілька, ймовірно, досі втікають. Нам відомо, що вони дуже гарно озброєні, мають автомати і добре професійно підготовлені. Без сумніву, це теракт. Стрілянина почалася біля синагоги на вулиці Зайтенштетенгасе, але тоді вона була зачиненою. Поліція досі з'ясовує, чи був теракт здійснений на ґрунті антисемітизму. Водночас міністр внутрішніх справ Австрії назвав убитого нападника ісламістським терористом. Центр Відня перекрито, виставлено поліційні кордони, транспорт не ходить. Багато людей сховалося в барах і готелях. Поліція всіх закликала по змозі залишатися в безпечних місцях і не виходити на вулицю, поки триватиме операція. Шановні мешканці Відня, по-перше, якщо нема потреби виходити з дому на роботу, тоді, будь ласка, залишайтеся вдома. По-друге, уникайте центру міста. І по-третє, якщо батьки мають таку змогу, залишайтеся з дітьми вдома. Один день відсутності їм пробачать. Світові лідери вже висловили співчуття постраждалим і сім'ям загиблих. Так, слова підтримки у Твіттері написав президент США Дональд Трамп, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також прем'єр-міністри Канади та Італії. Понад 200 слоненят народилися цьогоріч у Національному парку Кенії. Місцеві екологи кажуть, що такого ще не було. Пояснюють, що народжуваності посприяла погода. Останні 2 роки рясно дощило, тож тваринам вистачало їжі. Співробітники парку тішаться, адже за багато років з'явився шанс відновити популяцію слонів. Півстоліття тому їх було 167 тисяч, зараз у 5 менше. У Великій Британії відкрився перший в Україні веганський ковбасний магазин. Вироби схожі на звичайні ковбаси, котлети і шинку, але м'яса у них немає. Шинка, карбонат та рулет з індички. І все ж у цих виробах немає ані грама м'яса. Такі продукти продають у першому у Великій Британії ковбасному магазині для веганів. Усе це імітація м'яса. На смак це як м'ясо, і текстура теж як у м'яса. Різниця лише в тому, що все це рослинна їжа, отримана етичним шляхом. Вона екологічно безпечна і корисна для здоров'я. Вироби приготовлені зі свіжих овочів, бобів, зелені та спецій.
Продегустувати веганські м'ясні вироби пропонують перехожим. Це дуже незвично, але мені подобається. Не знаю, відчуття дуже дивні. На смак, як звичайна пастрома і піцу чимось нагадує, але відчуття незвичайні. Я не проти цього. Гадаю, це смачно, але не треба давати такій їжі назву, яка їй не належить. Ви знаєте, що це веганська їжа, і назвіть її відповідно. У веганському магазині ще продають паштети, котлети для гамбургерів, салямі, фарш та іншу імітацію м'ясних виробів. Один із користувачів соціальних мереж виклав знімки колекції раритетних моделей комп'ютерних миш. Найстаріша – 1981 року, вона оптична. Саме такими були перші прилади. Пізніше з'явилася механіка, а згодом – мишка з колесом. Користувач написав, що в його колекції 135 ретро-мишок. Нагадаємо, першу комп'ютерну мишу винахідник Дуглас Енгельбарт створив 1963 року у Стенфордському дослідницькому інституті. Йому належить і патент на виріб. Новий український анімаційний серіал про екологію тепер можна переглянути в інтернеті. Серіал із 22 мультфільмів доступно розповідає про кліматичні зміни, збереження водних ресурсів та електроенергії, сортування сміття, турботу про ліс, переробку матеріалів та інші. Творці мультфільмів кажуть, що хотіли привернути увагу до питань екології, зацікавити екосвітоглядом і надихнути на корисні екозвички, якомога більшу аудиторію. Якою має бути екологічна Україна, ми поцікавилися на вулицях Києва. Раніше вранці у 5-й годині ранку поливали дороги, двори поливали. Зараз це не робиться. Аби це поливалося літом, зараз ще багато пилу дуже, це було б дуже добре. Спробувати розвинути громадський транспорт так, щоб його... щоб їм було зручно користуватися в той самий час, коли потрібно. Збирання сміття, гроші видавати, штрафи. Тут сильна загазованість, машин дуже багато. Хоча ми ходимо на озеро, на набережну, ну все одно машини рядом. Можна якось переходити на більш альтернативні джерела використання, там використовувати природні джерела, може, ну не знаю, якось. Може, більше треба якось на велосипедах їздити, аніж машинами користуватися. Це альтернативні джерела. Тобто більше зробити акцент на це, що я не маю на увазі. Ну, вітрильні установки. У нас дуже багато полів. Ну, можливо, там з вітром у нас не так все гарно, я тут не спеціаліст, але сонячні батареї, вітряки – це ну, на даному етапі от вся... Весь світ до цього підключився, це дуже розвивається. У нас в Україні це розвивається дуже, ну, на державному рівні, наскільки я знаю, це майже не розвивається. Але там частні якісь, да, компанії, або, я знаю, якийсь завод вже збудували, та навіть частину електропостачання, здається, в Київ будуть якось там постачати, але дуже за завищеною ціною. Тому уряду потрібно звернути увагу на те, щоб самостійно розвивати це на державному рівні та якось підключати, наприклад, на дім поставити сонячні панелі. От. У Києві погодний рекорд. Здивував жовтень. Він найтепліший з 1881 року. Середньомісячна температура повітря становила плюс 12,5 градусів. Це вище за норму на 4 градуси. Найтепліший день був 4 жовтня. Тоді температура сягала плюс 22 градуса. Найхолодніше було 21 жовтня, коли стовпчики термометрів під ранок опустилися до 2,5 градусів. Це було останнє повідомлення випуску, який підготувала для вас інформаційна служба телеканалу «Еко-ТВ». Ходіть здоровими і нехай ваші дії і думки будуть екологічними.